Готель «Олімп» на вулиці Гленца в Ужгороді – один із об'єктів перевірки дотримання вимог пожежної та техногенної безпеки представниками ДСНС. Самі бачите, ось там ремонт. Зараз у ресторані, тому це просто неможливо. Тобто в ресторані проходить ремонт і готель весь не працює? Так. Власників готелю на місці не було, тож перевірити інформацію, що готель дійсно не працює, не вдалося. Наступний об'єкт інспектування – готель «Дружба» на вулиці Високій. Пам'ятки по пожежній безпеці з правилами поводження в номерах. Ну, в номерах має бути. У вас люди поселяються, вони заповнюють щось? Так, заповнюють анкетки. Анкетки? Так. Ці анкетки, більше нічого їм не даєте? Ніякі пам'ятки, ніякі правила, ні з чим не ознайомлюєте? Ні. Інспектори ДСНС далі приступили до обстеження приміщень загального користування готелю – фоє, коридорів, сходів тощо. Дуже старий вогнегасник. Треба всі вогнегасники перезарядити. Шляхах евакуації у нас коврові доріжки, так? Так. По-перше, вони не прикріплені, так? І по-друге, на них має бути сертифікат по горючості. По димоутворюванню, так, да, сертифікат на це. Дивіться, де запасний вихід, так, розпрашуємо. Має бути зелена стріла, щоб вказана по коридору, щоб люди знали. Перевірили і один з 57 номерів готелю. Показано, де є вогнегасники розташовані, шляхи евакуації, немає схеми щодо дії під час евакуації, які мають бути. Потім інструкції нема щодо правил пожежної безпеки і поводження в цій кімнаті. Чимало зауважень інспектори пред'явили і до території готелю. Виявлено ряд технічних порушень, одне з яких є грубих – це відсутність пожежної сигналізації, технічне обслуговування даних вогнегасників, які наявні на даному об'єкті, не здійснено. Нашими працівниками ще в подальших пару днів буде проходити далі перевірка, в ході якої буде проводитися перевірка документації. До понеділка буде сформована загальна інформація по даному об'єкту і будуть прийматися відповідні рішення. Заступник директора готелю каже, така ситуація – результат відсутності контролю з боку ДСНС. Справді, мораторій на перевірки дотримання протипожежних вимог діє з 2016 року до кінця 2018 року. Це одні з перших об'єктів у Закарпатті, які позапланово проінспектують до кінця 2019 року. У результаті буде складено акт. Власникам пред'являть припис з порушеннями і строк їх усунення. Крім того, за недотримання вимог доведеться сплатити штраф. Підстава – прецедент у місті Одеса, де внаслідок пожежі 17 серпня в готелі «Токіо Стар» загинуло 8 людей, ще 10 постраждали. Протипожежний захист об'єктів, протипожежний стан і техногенну безпеку всіх об'єктів. Дивимося під'їзди для пожежних автомобілів, дивимося забезпечення водою для зовнішнього пожежогасіння. Тобто це або пожежні гідранти, водоймища, водонапірні башні. Потім вже в самій будівлі ми дивимося системи виявлення пожежі, тобто сигналізація пожежна, може бути димова, теплова в залежності від приміщень, тобто і система оповіщення. Аби запобігти трагедії, за дорученням прем'єр-міністра від 17 серпня 2019 року. Загалом на Закарпатті, починаючи з 23 серпня до кінця цього року, перевірять 288 закладів відпочинку та оздоровлення.